Доброго дня, шановні глядачі. Вітаю вас на майданчику Мініагровінниця. З вами, як завжди, Юрій. Сьогодні хотів поділитись з вами приємною новиною. На багато тракторів сильно знизили ціну. Тобто це, скажімо, новина під сезон, під картошку, під все остальне. Весна не за горами. Дуже приємно. А тепер трошки поконкретніше. Візьмемо, наприклад, шифенги. Вся лінійка шифенгів як одноциліндрових, так і трьохциліндрових подешевшала. Одноциліндрові подешевшали в середньому десь біля $100. Трьохциліндрові подешевшали, якщо взяти, наприклад, 244-й цешка, він подешевшав на $200. Тобто, якщо він раніше коштував 6800, зараз він коштує вже 6600. Також подешевшала велика кількість ловолів, а саме з кабіною. Тобто ловол 454-й подешевшав, ловол 504-й. Наприклад, щоб ви розуміли, візьмемо 504-й, хто повний, там останні ціни самі високі, які вже були, то це вже 504-й з кабіною коштував біля $20,000. На сьогоднішній день на нього зафіксована ціна в гривні 730 тисяч. Тобто, якщо перевести на долари по сьогоднішньому курсу, це дуже приємна ціна. Також подешевшав і ловол 354-й з кабіною. Якщо він коштував 12500, на сьогоднішній день він коштує, зафіксована ціна в гривні, 465 тисяч. Але це ще не саме головне, сама, як я думаю, приємна новина. Це ті, хто цінує хорошу якісну техніку по тракторам Соліс. Також є дуже значні зміни. Трактор Соліс 26-й коштував, якщо ви пам'ятаєте, там 9200, на сьогоднішній день його можна купити, якщо 21-го року, бо ще є залишки 21-го, він буде 8300, якщо 22-го буде 9000. І також приємна новина по Солісу Екстра. Якщо пам'ятаєте, він коли тільки зайшов літом, ціна на нього була 10300. На сьогоднішній день Соліс Екстра з широкою колією під 1,20 м коштує 9300, тобто на $1000 трактор став дешевший. Я думаю, це новина дуже хороша. Також Соліс 50-й без кабіни. Хто пам'ятає, ціна була 18500. На сьогоднішній день він подорожчав, подешевшав, вибачайте, саме більше, він коштує 15900. Тобто, я думаю, що на весну, а весна вже не за горами, є приємний такий, скажімо, подарунок від компанії Мініагро. Заїжджайте до нас, знаходимося ми, як завжди, Тиврівське шосе 2А біля авторинку. Чекаємо на вас, будемо раді допомогти підібрати трактор.